Україна, у нас не Росія. Тебе зараз пише шпіоном зробити. Мені не допоможе взяти. Я вже Thank you.
Одна ж тобі це вже дачі. Лучше разведка не бывает, да? Ой, сынок, ты попадайся. Да не, я зараз выключил сиделку. Попадайся, капитан. Ты попадешь на кого-то, то будешь вбивать, не отшевелись до смены. Я юрист, я тебе не буду. То я заработаю. Ты, получается, ты снимаешь объекты. Ты же объекты снимаешь. Какие? Ты по-любому ты все. Ты только с Россией снимаешь. Так, наши не снимают. Ты что, с Россией? Наши тоже снимают. А? Наши тоже снимают. Ты не снимаешь, тебе акцент российский. Знімають, в інтернеті подивіться. Тебе Оксана Росія. В поїзді Хмельницький Сімферополь з Росії не їдуть. Не повсюди їдуть. Ви ж питаєте, їх немає. Тебе сіло спіймать, побачу, тому що я людей бачу далеко і близько. А я не збираюся цим злоупотребляти. Я скажу, тебе в інтернет мусить тебе спіймати. А на що мені інтернет? Я бачу, по тобі ще спіймати. Ти не маєш права знімати жінку, я тобі ще кажу. Так все виключаю. А? Виключаю. Ну не маєш права, ти ж політич, ти ж жінку знімаєш.